Тут нема чим приймати. Та ну що ти ж? Подсадіть. Це ж не зима. Подсадіть. Це ж не зима. А це все відкрито. У вас тут ще не росте. Нічі. А ж ніхто не може нічого не робити, бо ніхто не може. Зараз на маніфакті, зараз подожди. Він не може нічого, я вже посторожую. Сина, як ти зостаєш?